Чернігів, давньоруський потужний центр, економічний центр. Через нас йшла північна гілка Шовкового шляху. У нас прям є своя альтернатива з Києвом. Якщо в Києві, то Києво-Печерська лавра з печерами, у нас просто печери. Без лаври. Ми дещо скромніше, але купалися одною і тою самою людиною. Що там Антоній Печерський, преподобний, приклав руку, що у нас в Чернігові. Так, це дійсно виглядає як печера, але насправді це стародавнє місто. Найбільша печерна церква України. І тут унікальна акустика. Просто послухайте, як тут звучить бандура.